Я маю сказати, що будь-яка річ, яка потрапляє у нас до рук, має зовнішність, так? Це абсолютно. Ну так і книжка. По-перше, ми бачимо, яка вона є. Ну, пару слів про те, як вона створювалася. Ну, по-перше, я хочу сказати, хто хоче спілкуватися з автором, з формальних причин, з неформальних, з любовних, будь-яких, хто який вважає за належне, будь ласка, краще всього мене знайти на Фейсбуці. Так і набирайте Антон Попов, там може багато бути, але гомеопатів тільки один. Таке словосполучення, і там отримаєте. А хто взяв книгу на форзаці, там орнаментально закодовано сайт. Мій сайт, де велика інформація, хто хоче там отримати, і, будь ласка, тримайте книгу і тримайте інформацію. Але про книжку. По-перше, видана вона в листопаді, їй майже рік. Вона вийшла в світ у листопаді 2014 року. Видавництво Українська друкарська академія у Львові, є така академія, хто не знає. І на той академії зберіглася єдина в Україні, на жаль, сьогодні, кафедра дизайну книги. І я дуже вдячний Володимиру Стеценко, завкафедрою, і Ольгу Бересенко, яка співробітник цієї кафедри викладає студентам, за те, що вони подарували мені цю книжку. І хочу дещо вони мене навчили, я можу передати вам, хоча, може, ви краще за мене це знаєте. Що таке обкладинка, що таке книжка? Так, уявіть собі, що ми збираємося в театр, в оперу. От це є увертюра, обкладинка і зовнішність книги. Ми вже придбали квиток. Зараз замовили екіпаж. Під'їжджаємо. Вечірня сукня, так? Ви уявляєте собі. У декого, діаманти, в кого є. Той має такі прикраси. Ми заходимо до театру, де є публіка, де всі, скажімо так, файні, чудові, ложі шикують. Ми знаходимо своє місце, сідаємо, ми хвилюємося, ми беремо програмки, читаємо. Далі оркестр починає. І світло гасне, починається овертюра і починається дійство. Оце є обкладинка. Тепер трохи історії, бо кожна наша сьогоднішня історія зазирається в минуле. Перша книга про гомеопатію українською мовою була видана в видавництві «Наукова думка» 1989 року. Отакі м'які, я не брав цю книжку, вона маленька, уявіть собі, 176 сторінок у м'якій обкладинці. Виглядала трошки жахливо, як на сьогодні ця книжка, бо папір такий сіро-жовтий, якість. Це був переклад, є така відома книжка «Очерки о гомеопатії». Свого часу це був бестселер, може ви її читали, знаєте, то свого часу зробив такий журналіст і перекладач Колодійчук. Він зробив переклад на українську мову, і ця книжка вийшла у 1989 році. Перша книга «Нариси про гомеопатію» українською мовою, бо ми сьогодні кажемо про нашу українську історію. Так? І уявіть собі наклад, який був наклад тої книги. То є фантастика, то сьогодні просто неможливо. 100 тисяч екземплярів. Які книги сьогодні взагалі, на жаль, на превеликий жаль, панове, видаються або переклади іноземних, або наших українських авторів, не видаються таким накладом. Так? На жаль. 100 тисяч. І знаєте, вона десь поділася. Бо я питаю у друзів, де ця книжка? Дай мені, нам треба в музей, нам треба, щоб ми мали такий екземпляр для історії зберегти. У мене особисто є, дай ще. Немає. Вона розійшлася. Де вона поділася, ми не знаємо. 100 тисяч зникли. Але та книга все ж таки була перекладом. А моя книга, сміливо можна сказати, незважаючи на її якість, вам краще знати про це, як ви будете читати. Але це перша книга, написана українським автором і для українського читача. Колись на початку своєї гомеопатичної кар'єри, а вже то було 30 років тому, я торкнувся питання, що багато пацієнтів були обізнані люди з гомеопатії, приходили свідомо на прийом. Але інші казали, скажіть мені, так, скажімо, стисло, що це таке? Як воно? Добре, ми будемо приймати ці ліки, але розповідь, як воно лікує, від чого призначені ці ліки, а що це ви такі питання задаєте, чи дурнацькі, якісь незручні, що ви розпитуєте про родичів, що вам треба, і таке інше. А я був утруднений, тому що не можна це сказати, це інший світ. Для того, щоб війти в гомеопатію, треба стати
перевернути все з ног на голову. Це інша філософія, це інше ставлення до життя, інша медицина, інша парадігма. І тоді я зрозумів, треба написати книгу. Перша частинка тої книги, яку ви маєте зараз, то пояснення, що таке гомеопатія. Але написано, скажімо так, без наукового такого, як завжди робляться ці книжки, мені це завжди було не притаманно. Я зволів написати мистецьку книгу. Там, по-перше, з точки зору мистецтва гомеопатії, як її розумію. Там, наприклад, що ви уявили, така, як я вважаю, елегантна манера. Там є такі, наприклад, розділки правила поведінки з лікарями, наші приятелі хвороби, ліки, які схожі на людей, багато що з нічого, хвороби, які не хочуть бути діагнозами. Приблизно такі речі я там писав. Друга частина книги, найбільша, то є художня проза, там 43 новели. Може це розповіді, я волію називати новелами, так мені більше подобається. Справа в тому, за 30 з гаком років, що минули мої практики, поруч зі мною опинилися безліч цікавих персонажів. Це були пацієнти, але ж пацієнти, це умовно кажучи. Вони були кумедні випадки, були трагічні. Хтось одужував, хтось вмирав. Оце лікарська доля, лікарський шлях. Більше того, через скільки-то років я сам зрозумів, що я так само є діючою особою. Я став персонажем свого минулого. І щоб цей персонаж, скажімо, зробився живим, я його відтворив у книзі. Тобто в цьому, скажімо, сенсі книга автобіографічна, трохи автобіографічна. Завжди не обійшлося без вигадок, тому що художня література, на то і художня, щоб трохи вигадувати. То, крім того, що є пацієнти, крім того, що є автор, який потрапляв у різні ситуації, є ще ліки. А ліки в нас дуже цікаві, вони, як сказав я, схожі на людей, тобто вони призначаються під конкретну людину, діють, міняють і таке інше. Тоді я зробив таку суміш. Я зробив з гомеопатичних препаратів діючі особи. Вони в мене теж діють. А чому ні? Хіба це моє право як автора, а то є художня література. І вони в мене теж діють, вони персонажі. Вони всі там працюють. І утворилася суміш, яку я жартом називаю художньою гомеопатичною літературою. Це таки новий жанр я вигадав. Я кажу, що я вигадав жанр. Може, комусь не сподобається, але такий він є. Наскільки цей жанр і ця суміш придатна для споживання, це вже, шановне панство читацьке, вам судити, рядити вам.